Kovka.UA, україномовний канал. Працюємо з металом. Працюємо в нашій домашній майстерні з самоудосконалення, якщо можна сказати так. Без якогось великого і серйозного інструменту, як то кажуть. Працюємо. Все, як бачите по роликах, хто підписаний, а хто тільки зайшов перший раз і дивиться цей ролик. Так що майте на увазі, якщо цікаво, підписуємося, ставимо лайк. Ну що ж, друзі, от сьогодні у нас така тема йшла, отакий кований підсвічник на основі троянди. Оту троянду є на каналі відеоролик. От як я робив ту троянду. Під цим роликом в описі буде ссылочка на це відео. Кому цікаво подивитися все спочатку, якщо починався цей підсвічник, то можете дивитися, хто вже бачив, ну то дивіться, ви бачили сьогодні продовження. Ну що ж, друзі, отакий вийшов підсвічник на 2 свічки з кованої троянди. Отак ми його тільки оті чашечки доробили, як ви бачили, закрутили. І от таке воно у нас сьогодні вийшло. Ну що ж, дякую всім підписникам, дякую переглядачам, гостям, хто дивиться наш канал. Найкраща допомога – це ваші перегляди, підписки, лайки. Ото є найкраща допомога, якщо маєте бажання допомогти нашому каналу. Ну що ж, до нової зустрічі, друзі.
До нової зустрічі. Слава Україні! Все в нас буде добре. Дякую.